Сьогодні знов ми розглядаємо полігональне моделювання. Це базовий метод моделювання в тривимірному просторі, створення тривимірних об'єктів полігональним моделюванням. Один з найбільш поширених методів, коли ми вручну щось розробляємо. Отже, з чого складається полігональне моделювання? Основи полігонального моделювання однакові приблизно в усіх програмних продуктах, з якими би ми не стикалися. Тобто у нас з вами базовим елементом любого об'єкта є точка у просторі. Після того, як ви цю точку або вершину розробляєте, для того, щоб наш об'єкт складався з каркасу, ми ці точки, які ми розробляємо, повинні об'єднувати за допомогою кривої чи прямої. Прямої все ж таки. Ось така у нас пряма. Якогось іншого кольору вона повинна бути. І ця пряма має назву у нас ребро. Об'єднуючи таким чином наші об'єкти відповідними ребрами, ми з вами починаємо отримувати якісь замкнені контури, ось такі, з яких поступово ми з вами починаємо складати каркасну модель. Ви зараз бачите, що я складаю каркасну модель якогось там багатокутнику, ось приблизно ось так. І відповідно у нас починають з'являтися внутрішній зоні, так звані грані, або полігони. І це побудова з точки зору просторової, з точки зору програмних продуктів, які ми з вами опановуємо. Ми спочатку подивимось, як це реалізовано в 3D Max. У нас для того, щоб ми мали змогу редагувати вільно наші об'єкти, спочатку ми повинні створити тривимірний об'єкт. Параметричний мається на увазі, що на командній панелі у цього об'єкта існують параметри, тобто ширина, висота, довжина та якась кількість ребер, на які ми з вами цей об'єкт поділимо. Отже, для того, щоб застосувати редагування в полігональному режимі, ми можемо скористуватись декількома методами. Перший метод, котрий повністю змінює принцип взаємодії з об'єктом, це перетворення стандартного геометричного об'єкта або іншого до полігонального. За допомогою контекстного меню ви виділяєте об'єкт, натискаєте праву кнопку мишки і обираєте команду перетворення, перетворення до редагованого полігонального об'єкта. Це перший метод. Бачите, у нас змінилася палітра налаштувань, зникли параметри, і щось там цікаве відображається. Перший метод. А другий метод, ми можемо на стрічці використати таку саму команду Convert to Poly. І ми отримуємо те саме. Перетворення до полігонального редагованого об'єкта. Я відкачусь, розгорну цю палітру, пристикую, щоб ви бачили, що тут декілька команд існує. Річ у тому, що у нас з вами, окрім перетворення, існує модифікатор в 3D Max. Команда редагування, які ми додаємо до об'єктів, мають назву модифікатора, і є модифікатор Edit Poly. І ця кнопка застосовує до нашого параметричного об'єкту. У нас ця річ повинна бути параметричною, тобто мати назву бокс. І ось тут параметри бокс. Apply
І бачите, згори до бокса застосувався модифікатор. Це другий варіант, коли ми застосовуємо модифікатор. Третій варіант, ми можемо одразу обрати один з цих перемикачів, тобто це перемикачі режиму в праці. І у вас теж при натисканні застосовуються модифікатори DTBL-полі. Отже, ми з вами розглянули, як перейти до режиму полігонального моделювання. Що нам з вами це дає? Ось є невеличкий слайд, на якому ми частіше за все будемо перетворювати до EditablePoly. У модифікатора EditPoly є переваги. Ми не втрачаємо базовий бокс. Ми можемо перейти до бокса і змінювати розміри. Тобто параметричне моделювання все ж таки наявне, коли ви просто застосовуєте модифікатор згори. Ну а далі редагуєте потрібним чином. Це перевага модифікатора EditPoly. Недолік модифікатора EditPoly. Коли ми застосовуємо любі команди у стеці модифікаторів, тут їх може бути безліч, можете їх обирати. Кожна команда, вона дозволяє у будь-який проміжок часу повернутися до редагування цих параметрів, але вона завантажує оперативну пам'ять, тобто потужності нашої персональної техніки витрачаються на підтримку цих команд. І чим більше у вас стек модифікаторів, тим потужніше повинен комп'ютер, щоб з цим працювати, чим більше ресурсів зжирає цей принцип моделювання. І у нас під час додавання складних команд геометрія може ненавмисно зламатись. Ну, тобто є певний якийсь ліміт, до якого у нас більш-менш коректно все працює, а потім починає ламатись геометрія, програмне середовище не витримує розрахунків форм кривих, яких ми цими модифікаторами додаємося. Отже, це і перевага, це і недолік. Я приберу зайві модифікатори, натискаючи знизу стека модифікаторів на команду видалення remove. А також, якщо у вас декілька модифікаторів існує, ви можете міняти їх місцями, закривати, відміняти їх дії. Ви можете, натискаючи на цю кнопочку, бачите результат дії модифікатора. Ну, наприклад, у нас з вами існує об'єкт, який ми трошки відредагували. І ви можете відмикати та вмикати дію модифікатора. А також під час редагування боксу, коли у нас ця кнопка вимкнена, кнопка демонстрації остаточного результату наших маніпуляцій, у нас тут відображається лише базовий об'єкт, який ви редагуєте. Якщо ця кнопка затиснута, у вас буде відображатись результат дії і модифікаторів, які ви застосували, незважаючи на це, що ви маніпулюєте оригінальною формою об'єкта. А ось така цікава кнопочка у нас тут взагалі існує. А ще один з недоліків модифікатора EditPoly над режимом EditablePoly, недолік в тому полягає, що ми не можемо застосовувати різне розфарблення матеріалами до нашого об'єкта. Це важливо під час процесу візуалізації. Якщо ви працюєте в EditPoly, ви можете частину зафарбувати там одним типом, частину іншим, частину третім. Режим модифікатора, на жаль, не підтримує можливість надання цих кольорів, цих матеріалів нашому об'єкту, і про це теж потрібно пам'ятати.
Отже, це розбіжність між цими двома режимами. Це не всі розбіжності, ми потрохи будемо їх розглядати. Отже, що дає нам з вами режим полігонального редагування? Режим полігонального моделювання дозволяє працювати окремо, ось тут в переліки можна перемикаючись на конкретні форми об'єктів, з якими ми працюємо. Перший – це режим праці з вершинками або вертексами. Ви можете в цьому режимі, для того, щоб його вімкнути, натиснути ось тут, натиснути у вкладки видалення, виділення тут або на вкладки моделювання. Ось ці режими, коли ми їх перемикаємо, вони одночасно перемикаються на всіх цих індикаторах. У режимі вершини ви можете обирати одну чи декілька вершин та змінювати форму об'єкта, маніпулюючи цими вершинами за допомогою інструментів трансформації. Тобто ви можете рухати ці вершини інструментом переміщення, ви можете обертати, а вже ж якщо обрана єдина вершина, ні обертання, ні масштабування ніяк на неї впливати не буде. Але якщо ви з контролем затиснете декілька вершинок, ви їх можете не тільки пересувати, а вже і обертати за загальним центром, якщо його оберете, ось таким чином, да? І масштабувати теж з загальним геометричним центром, ви можете пропорційно цей об'єкт зрушувати. Я вам нагадаю, під час обраття з контролем можна обирати потрібні вершинки, з альтом можна знімати обертання з цих, знімати виділення з цих вершинок. Рухаємось далі. Річ у тому, що працюючи в кожному з цих режимах, у нас буде окремий перелік команд редагування. Вони здебільшого продубльовані не тільки у стрічці, ось стрічка згори існує, Edit Vertices, ось кнопка, група на стрічці редагування вершинок. Геометрія, Edit Geometry, вкладинка геометрії. Ну і там існують певні команди, з якими ми можемо працювати. Ось ці команди перелічені, ось ці команди у текстовому редакторі. Ну і безліч цього цікавого в інших вкладках. Якщо ви перемикаєтесь на режим праці з ребрами, ось ви можете обирати ребро та інструментами трансформації його якось змінювати положення, і таким чином це положення буде впливати на наш об'єкт, на утворювану форму об'єкта. Також у нас тут змінюється вкладка на редагування ребер. Тут була вкладка редагування вершин, і тут перемикач вершини. Тут буде ребра. А тут будуть отвори. Borders, отвори. А як ми зможемо побачити якісь отвори? Коли у нас замкнений поверхня об'єкта, ми ніякі отвори не бачимо. Наприклад, ви можете обрати цю вершинку і кнопкою Delete видалити. Якщо ви видаляєте кнопкою Delete, видаляються і пов'язані грані або полігони. І ми з вами бачимо отвір. Якщо ви видаляєте командою Remove, у нас видаляється вершина, але поверхня не змінюється. Тобто, обирайте, що ви бажаєте. Ми з вами отримали і бачимо, що це пустотіле моделювання, всі об'єкти у нас у внутрішньої частині є порожніми. Якщо у нас є ось тут отвір, ви можете працювати з цим отвіром, можете його масштабувати, можете його рухати, можете його обертати, та навіть у режимі отвора є кнопка Cap, яка закриває ці отвори.
Рухаємось далі. Полігони – це наші грані. І тут ви бачите, що змінилося на режим полігонів. І команди, наявні у вершинах, вони можуть бути відсутніми при праці з полігончиками. З полігоном, навіть якщо це єдиний полігон, вже можна застосовувати всі команди трансформації, обертати його, масштабувати його, рухати і таке інше. І у нас з вами ще існує режим праці з так званими елементами. Зараз я у режимі праці з ребрами, з шифтом витягаю геометрію. Це не режим ребер, це режим отворів. Для того, щоб отримати більш складну фігуру якусь, ми отримуємо більш складну фігуру, поділимо цю фігуру на декілька якихось там цікавих об'єктів. Як ми це можемо зробити? Ну, наприклад, я можу обрати все це і від'єднати командою від'єднання detach. Вона існує на стрічці, вона у нас існує в вкладинці редагування геометрії. Від'єднали цю частину і, наприклад, від'єднали цю частину. стоп. Я ж вам бажав продемонструвати режим праці з елементами. Тобто від'єднуємо не в якості об'єкта, а в якості елемента. Що, перемикаючись до режиму елементів, ми можемо швидко обирати поділені на елементи частки, осередки. Ну, тобто наш об'єкт, він вже складовий. І ви можете окремо рухати та масштабувати усі складові нашого об'єкту. І якщо ми вийдемо догори, це у нас теж наш об'єкт, яким ми можемо працювати, який можемо обертати. Його опорна точка не змінюється, змінюється центр мас, але опорна точка, це центр оберта, вона залишається в тому самому вигляді, в тому самому місці, яке було під час створення нашого об'єкта. Отже, ми навчилися перемикатись за допомогою стрічки або за допомогою командної панелі двома режимами. І я вам ще нагадую, що у нас існують гарячі клавіші для перемикання цих режимчиків. 1, 2, 3, 4, 5 з клавіатури для того, щоб ви мали змогу їх натискати, не користуючись там курсором, користуючись мишкою. Сьогодні ми витратимо час на те, щоб подивитися на команди, які у певних режимах у нас з вами наявні. У нас буде окрема лекція стосовно того, як можна працювати з інструментарієм виділення об'єктів. Перша вкладка – це виділення елементів у режимі праці з точками. Що у нас з вами існує? У нас з вами взагалі існує декілька режимів. Ми можемо обирати ось тут об'єкт, елемент, точніше, з яким працюємо, і ось тут відображається у вкладинці виділення номер нашого з вами об'єкту. Вершина 17 обрана. Якщо 2 чи 3 об'єкта обрано, тут вже відображається не номер вершини, а відображається кількість обраних об'єктів. Дивимось, ми обираємо нібито 4 вершини. 1, 2, 3, 4. Але тут вказано, що 5 вершин вибрано. Чому? Тому що за умовченням вімкнуте наскрізне виділення, бачите. І якщо я ось так виділяю, тут взагалі 90 вершин виділено. Тому що наскрізь
виділення працює. Для того, щоб воно так не працювало, у нас з вами два режими перемикання. Режим Backface, який дозволяє обирати. Ну, повинен, принаймні, дозволяти обирати лише об'єкти, які дивляться на нас з вами. А в даному випадку цей режим чомусь не спрацьовує, тому спробуємо попрацювати в режимі Occluded. Це більш сучасна технологія, яка була нещодавно відносно розроблена, і вона вже працює так, як треба. Бачите, 4 точки я обрав, і тут вказано 4 точки. Якщо без цього режиму працювати, 19 точок. Ну, тобто там якісь елементи обираються, які знаходяться далеко. Далі. У нас існує, ну тут вже нічого не існує, на стрічці додаються найбільш актуальні сучасні команди кожної нової версії 3D Max саме до стрічці. Що у нас існує? Ми з вами можемо обрати, ну, давайте будемо дивитись на стандартному геометричному об'єкті, який має безліч ось тут якихось елементів. Точка. Обрали дві точки і натискаємо кнопку Loop, петля. Якщо ви обираєте за вертикаллю, у вас буде обрана петля за вертикаллю. Якщо ви декілька точок обираєте за горизонталлю, петля буде обиратися за горизонталлю. Ну і що ми можемо робити? Ну, наприклад, масштабувати інструментами трансформації, працювати та якось з ними працювати. Окрім інструмента петля, у нас існує інструмент Ring, який взагалі частіше буде працювати перпендикулярно обраному елементу. Крім того, у нас існує кнопка плюс, ну або кнопка Grow, яка дозволяє обирати більшу кількість елементів. Або Shrink, яка дозволяє зужувати кількість обраних елементів. Якщо у вас є петлі, їх можна кількість спробувати збільшити, якщо розуміється команда. Не дуже воно працює у режимі точок. Далі, автоматичні команди, які у нас існують. Існує команда Loop Mode. Вона в автоматичному режимі повинна рядок петель нам з вами обирати. Або подвійним клацанням ви можете обирати замкнені поверхні. Якщо ця команда не ввімкнена, ви можете, затискаючи кнопку Ctrl на клавіатурі подвійним клацанням, обирати, ну, намагатися обирати замкнені петлі. Ще що можна зробити? Є інструмент, який має назву DotLoop, який дозволяє, наприклад, через одну петлю обирати, Modify Selection, там кількість проміжків DotGap обирається. А це як ми можемо працювати з виділеннями. Стандартні команди редагування геометрії. Команда, яку ми вже розглянули, яка усуває точку з збереженням тривимірної геометрії. У нас також існує команда виділення Delete з клавіатури. Я її ось тут застосую, і у нас видаляються зайві об'єкти. У нас існує команда, яка розриває геометрію. Це команда Break.
або ось тут команда break. Там створюється нова геометрія кожному осередку, і кожен осередок має свій власний вертекс або вершину, з котрою ви можете окремо працювати. Так працює команда break. А інколи нам потрібно буде об'єднувати ці точки між собою. Ви обираєте ці дві точки і натискаєте команду weld. Команда об'єднання має допуск, де вона на якому радіусі буде шукати наступну точку. Якщо ці точки розташовані поруч з цим діапазоном, який ви встановили, вони об'єднаються. І вже тут бачимо, що лише одна вершинка, номер такий-то існує. Існує режим ручного об'єднання, Target Weld команда. Ось такий, щось нагадує якусь цукерку, льодинек, або Target Weld ось тут. Уручну ви обираєте цей вертекс та ось цей, і вони об'єднуються у єдиний. Ну, ось такий режим праці за вершинками існують у нас з вами. Існує у всіх режимах кнопка нарізання додаткової геометрії замкнених об'єктів Swift Loop. Це не кнопка, це команда. Ви можете за горизонталю петлі нарізати або за вертикалю. Ви можете у всіх режимах працювати ножицями, команда Cut. Вона наявна їх в контекстному меню. І на стрічці, і на командній панелі, яка у вільному режимі взагалі може розробляти любу геометрію, яку ви тільки забажаєте для ручного моделювання. Також у режимі у нас доступна команда Connect, при натисканні на котрої автоматично будуть поєднуватись. Ну, Connect – це є поєднання, обрані вами вершинки. Поєднання дає ребро. Існує можливість видавлювати наші обрані точки або вершинки за допомогою команди Extrude. А як працює команда Extrude? В неї є два параметри, які ми можемо налаштовувати. Перший параметр – довжина видавлювання. Команда Extrude – це видавлювання точки. Ви видавлюєте точку на певну довжину. А друге налаштування – це зона, ну, створення, обведення навколо точки на основі існуючої геометрії навколо. І ви цей діапазон, цю зону обираєте. Ну, таким чином ви можете або отвори розробляти, або ось такі шипи, пройми робити внутрішню або зовнішню геометрію. А це команда видавлювання у режимі праці з точками. А також у нас існує команда Faska. Команда Faska дозволяє відтворити ось тут таку геометрію. Якщо ми змінимо кількість осередків додаткових поділень цих осередків, яка має назву тут, ну, підказку я зараз не бачу, ви можете точку розділяти на 4 рівномірних елементів. Якщо ми будемо збільшувати кількість осередків, тут буде ущільнюватись геометрія. Також існує можливість редагувати форму отриманого об'єкта. Ну, тобто щось на кшталт отвіра можна буде
розробити ось тут. Натискаючи на кнопку створення отворів, можна одразу зробити пройму. Ну і тут ще деяке редагування існує, згладження та перемикання за типами згладження. Поки що вони нас не цікавить, нам цікавить, що робить чамфер з точкою. Розділяє і відтворює обводку. А ось так працює ця команда. Нібито ми з вами розглянули всі команди, які наявні в редагуванні вершин і на стрічці, і ось тут. Ви бачите, що я користуюсь налаштуваннями, тобто не натискаю в ручному режимі на кнопку Extrude, коли ми щось намагаємось мишкою робити. Це все можна і в ручному режимі мишкою робити. А я натискаю кнопку налаштувань, коли у нас є параметри. Це саме можна робити тут, натискаючи на трикутник і Extrude Setting. Те саме, але трохи інакше виглядає. Що у нас ще є? Інколи нам потрібно навпаки усувати, ну ось тут, наприклад, якась у нас маячня, непотрібний елемент. Для того, щоб усунути непотрібний елемент, елементи, у нас існує приємна команда в редагуванні Edit Geometry, яка має назву Collapse. Вона схлопує усі обрані з нами точки ось до однієї, яка буде розташована за центром. Бац, отримали схлопнуту геометрію. Ну і тут можна брати купу цих точок і отримати, ну так робити не треба, але для того, щоб ви бачили, що ця річ дійсно працює. І навіть ось цей пімтик ми можемо досить швидко сколапсувати, надавши йому досить незвичайної формочки. У нас існує команда від'єднання елементів. Вона ці елементи обрані від'єднає в окрему зону внутрі об'єкта, або якщо тут нічого не обрано, це буде окремий об'єкт зроблений. Відріжу цей об'єкт, створиться новий. І все це буде в окремому об'єкті доступно для редагування окремого. Але ви бачите, що у нас зберігається опорна точка попереднього об'єкта. Ну, тобто цього чайничку опорна точка була ось тут, цього об'єкта вона там сама буде розташована. А що у нас існує? Ну, команда об'єднання, команда attach. Ось. І це знов єдиний об'єкт у нас з вами, який рухається і редагується одночасно. Роз'єднання, об'єднання, attach, detach, attach, detach. І є масове об'єднання, тобто у нас існує декілька різних об'єктів в сцені, і всі їх ми можемо переліком швиденько обрати весь перелік і об'єднати до єдиного об'єкта, і вони у нас редагуються та переміщуються разом. У сцені існує лише один об'єкт, ось він, який в мене вийшов, і ми можемо його редагувати. Тут ви бачите, що безліч різноманітних команд ще існує. Поступово ми будемо їх переглядати. Сьогодні ми знайомимось з базовими командами, які нам потрібні для швидкого редагування об'єктів. Другий режим – праця з ребрами. Вбираємо ребро. Команда обраття
вже одразу розуміє, в яку сторону петлю ми бажаємо відтворити або рінг відтворювати. Команда .gap, на жаль, чомусь не розуміє, але вже працює, я думаю, що кнопка плюс, кнопка мінус в цьому режимі, вона вже працює. І тут вже існує активні кнопки додаття, зменшення, ring, loop, кнопки петель і таке інше вже активне і на командній панельці. Далі. З команд remove працює так само, як працює команда remove у попередньому вигляді. Якщо ви користуєтесь кнопкою delete з клавіатури, ми теж будемо отримувати отвіри. Якщо ми користуємось командою remove, ми з вами прибираємо геометрію, але, бачите, точка залишається. Цю точку прийдеться окремо видаляти. Для того, щоб такого не відбувалося під час видалення, ми можемо натискати кнопку Ctrl Backspace. Тоді видаляються і опорні точки поруч разом з об'єктом, який ми з вами видаляємо. Для того, щоб у нас була чисто гарна топологія нашого полігонального об'єкту. Далі. Команда видавлювання. Команда видавлювання у режимі ребра працює так само. Ну, це я ручний режим продемонстрував. Екструд має два перемикача. Довжина та ширина зони видавлювання. І ми можемо видавлювати в обидві боки це, розроблюючи ось такі отвори. Але окрім команди Extrude, у нас поруч існує команда Chamfer. Це команда Faska. Faska і кількість осередків за цими фасками. Ви маєте змогу редагувати формочку цих осередків. Кількість сегментів збільшує полігонаж усього цього. Крім того, у нас існують команди Bridge. Наприклад, ось це ребро ми можемо обрати. І це ребро ми можемо обрати. Натискаючи на команду Bridge, буде геометрія прорахована. Тут ось ребро, команда Bridge. Домалювалася. Ось ребро, команда Bridge домалювалася. Або команда Connect працює дещо не так. Обираємо два ребра. І за допомогою команди Connect ми можемо об'єднати їх певною кількістю осередків. Кількість осередків – це перший параметр, їх проміжки між цими, відступи між цими осередками – другий параметр, і можливість зміщення ліворуч або праворуч – це третій параметр, який у нас тут є. І ми можемо декілька разів користуватись цією командою Connection для того, щоб розробляти потрібну полігональну геометрію, яка буде або рівномірною, або не дуже рівномірною. І той, і інший варіант у нас є наявний. У нас також існує така команда, як додаття точок, insert vertices, додаття точок, існує команда, стоп, додаття точок, да, існує команда split,
Тобто зараз у нас ця геометрія замкнена. Якщо ми спробуємо натиснути команду Split, ми ось тут розімкнемо цю геометрію. Ну, в більшості пакетів команди роз'єднання Split у нас будуть працювати подібним чином. Тому я думаю, що більш-менш зрозуміли те, що ми тут переглянули. Так, це праця з ребрами. Усі команди ми тут з вами перебігли. Ну, лише там є певна команда, яка має назву Spin. Команда Spin прогортає обране ребро навколо цього об'єкта. Ну, я думаю, що ви бачите, як це є, як вона працює, щоб вручну цим не займатися. Так, і це, мабуть, остання команда, яка, ну, здебільшого у нас тут ще існує. А вже ж ви бачите, що тут більша кількість вкладок, але ми сьогодні розглядаємо базові. Далі. Режим праці з отворами. На отворі можна робити витягання цього отвора. Команда Extrude. За отвором. Ми можемо робити фаски. Ну, тут не дуже це бачно. Давайте знайдемо якийсь ось такий отвір. Отвір. Спробуємо погратись командою фаска. Ну, не дуже щось ми тут будемо бачити. Дирку від бублика, коли редагуєш, можна нічого не отримати. Що може робити команда Bridge? Наприклад, у нас поруч є бокс. Ми цей бокс поєднаємо в єдиний об'єкт. Викинемо ось цей осередок і, наприклад, оберемо ось цей отвір, беремо ось цей отвір. Натискаючи на команду Bridge, ми отримаємо поєднання, як і у попередньому вигляді. Або можна спробувати скористатись командою Connect. Ну, команда Connect тут теж не так працює трошки. Отже, Bridge у нас дозволяв би, що ми там геометрію не зламали, поєднати. Ага, зламав я таки геометрію і не побачив. Зараз я відкачуся трохи назад. Ось наша геометрія. А ми повертаємось до наступних варіантів праці з вершинами. Їх можна закривати командою cap. Отвір мається на увазі, можна закривати командою cap. Це вставка вершини та таке інше. Здебільшого ми тут щось переглянули. Cap поле, detach та таке інше. Рухаємось далі. Праця з полігончиками. Праця з полігончиками. У нас існує обраний полігон. Можемо обирати петлі, можемо обирати рінги, можемо нарощувати геометрію,
Grow чи Shrink. Так, бачите, в мене трохи підвисає чомусь. Так, кількість полігонів, нібито все гаразд. А Grow чи Shrink зменшуємо чи збільшуємо. Дійсно трохи підвисає чомусь. Так, повертаємось до команд, які у нас існують. Команда видавлювання в ручному режимі. В режимі налаштувань у нас параметр, куди ми це будемо видавлювати. Якщо у нас виділено декілька елементів, команда видавлювання дозволяє видавлювати в трьох режимах. Перший режим груповий, знаходиться центральна точка за групою, кудись видавлюється. Другий за локальною нормальною. Дуже приємний режим. Частіше за все ми будемо користуватись саме цим режимом. Третій режим local normal by polygon. Витягається цей об'єкт окремо, від'єднано за своєю власною нормальною. Якщо у нас з вами ми будемо розглядати наступну команду Fasca Bio, ви побачите ті самі три режими. В Fasca два параметри. Перший параметр таке саме витягання цих об'єктів полігональна, групове. Ну, а другий параметр, перший довжина, другий зуження чи розширення. Ну, тому це єдина розбіжність між командами видавлювання та фасочками. Далі, у нас існує, наприклад, команда insert. Вставка геометрії. Вона працює наступним чином. Або ми з вами розробляємо вставку за усією геометрією. Давайте зробимо local normal, ось такий отвір. Не? Або ми з вами можемо полігонально працювати. Insert by polygons. Ось такі пройми. Окремі в кожному осередці будуть відтворені. Та я їх теж у внутрішню частину вдавлю. Отже, наш космічний дивний корабель потихеньку набуває ось такої дивної формочки. Базові команди видавлювання, фаска, вставка геометрії у внутрішню частину, об'єднання. Об'єднання. Наприклад, ми з вами обираємо цей полігон та ось цей полігон і натискаємо команду Bridge. І отримуємо об'єднання. Ага, в мене чомусь в реальному часі воно не працює і приходиться зрушувати видовий екран для того, щоб ви бачили результати. Взагалі, коли ви натискаєте команду Bridge, в реальному часі повинно тут все відображатись. У мене чомусь не відображається, але якщо об'єкт трошки зрушити, геометрія додається. Мабуть, тому що багато відкрито програмних продуктів одночасно. Це відбувається. У нас існує команда Flip, яка розгортає нормалі. Тобто ми вивернули геометрію наружу. До внутрішньої частини наших порожніх об'єктів матеріали застосовувати взагалі не можна. А що таке нормалі? Як їх побачити? Наприклад, у нас є модифікатор Edit Mesh, і в режимі праці з нормалями ми можемо вімкнути
відображення цих нормалій. Тобто це перпендикулярний кут до обраної поверхні. І куди дивиться нормаль, куди ми дивимося під цим кутом, це і є напрямок нормалі. Ну, ось їх велика кількість цих нормалій. Якщо ви берете ось тут цю зону, ви побачите, що відповідно напрямки нормалій відображаються. Якщо у нас з вами в деяких об'єктах ми з вами командою командою ось тут фліпнемо геометрію, ви побачите в режимах наступне, що у об'єктів, що мають нормалі наружу, ну, нормалі дивляться теж наружу. А якщо об'єкт з нормалю був розгорнут в інший бік, то і відображення нормалі теж ось воно в внутрішньої зоні. Отже, ми з вами подивилися, як, ну, що таке поняття нормаль. Лицева поверхня нашого об'єкта, куди вона дивиться. Від цього буде залежати, як буде накладатися текстура на наш об'єкт, як відбитки від випромінювання джерел освітлення будуть впливати. Ну, це впливає під час візуалізації, для нас це не дуже важливо. Але, щоб ви розуміли, навіщо ми можемо це робити. У нас існує ще декілька дивних команд. Ну, мабуть, я поверну, розгорну геометрію до нормального стану, бо це мене буде заважати трошки. У нас існує обрані якісь об'єкти і існує команда hinge from mesh. Ну, ми скористаємось її налаштуваннями. Може, потрібно більш спрощений елемент обрати для того, щоб це запрацювало. Команда hinge from edge дозволяє обрати певну частину полігонів, якщо в ручному режимі працювати. Ця команда дозволяє під час видавлювання прогортати отриману частину об'єкта, прогортати, ну, навколо певної зони. Ну, взагалі досить цікава команда. Ось, бачите, в залежності від того, яку зону ми з вами обираємо, як ми з вами дивимось на об'єкт, тут ще точку зору прийдеться змінювати для того, щоб отримувати ці так звані прогортання. Ну, якщо ми навчимося обирати потрібні нам точки зору, це дійсно може додавати нам приємні можливості під час маніпулювання. Рухаємось далі. Тут існує видавлювання за плоскою фігурою. Ми поки що плоску геометрію не розробляли, тому розглянули команди вкладки полігонів.
загальні команди, ну, команда колапсування геометрії, вона повинна нібито працювати в усіх режимах, буде схлопувати до єдиної точки всі наші обрані елементи команди колапс. Але ось такі зірочки, ну це ще не зірочка, павутиння – це не дуже приємна форма об'єктів. Так, рухаємось до режиму праці з елементами. В елементах існує можливість дуже швидко виворачувати геометрію. Приєднання, об'єднання об'єктів. З елементами більше нічого немає, крім можливості дзеркалення наших елементів. Да? Ось у нас існує елемент, я його кудись потяг, і існує така приємна кнопка, яка дзеркалиться за X, Y, Z. Або клонує об'єкт під час дзеркалення. Якщо ми натискаємо цю кнопочку, ми з вами можемо клонувати наш елемент під час взаємодії. Ну, в елементах у нас моделювання не йдеться, частіше ви бачите полігон, налаштування матеріалів, налаштування груби згладжування, кольорів точок, поверхень підділення та таке інше. Отже, ми розглянули 5 режимів моделювання. Базові команди, які повинен знати кожен, це команди видавлювання, фасок, вставок, об'єднання та розгорток нормалій. Окрім того, ми сьогодні, для того, щоб порівняти можливості приблизно полігонального моделювання 3D Max з полігональним моделюванням в блендері, давайте подивимось, як і там це реалізовано, просто для порівняння. Перейдемо в режим редагування і побачимо, що у нас 3 режими. І гарячі кнопки такі самі, як і гарячі кнопки в 3D Max 1, 2, 3. Але тільки 3 режими. Це режим праці з вершинами, це режим праці з ребрами і це режим праці з полігонами. Немає отворів, немає якихось там елементів, але ж цей інструментарій теж у нас існує. І в режимі моделінгу у нас існують команди, з якими ми вже знайомі. Це команди видавлювання, це команди, які роблять фаски на об'єкті, на команда вставки в геометрії, команда видавлювання геометрії, відповідно. Так, чомусь в мене команда видавлювання в ручному режимі не активується, гарячими клавішами скористаюсь. І команда утворення фасочок на нашому об'єкті. Приблизно ці команди працюють так само. Якщо ви працюєте з ребрами, ми можемо спробувати надати цю фасочку або скористуватись керуючим елементом. Ну, або гарячими кнопками. Кнопки нарізання геометрії є теж. Ви бачите, такі самі петлі, якими ми можемо користуватись під час
нарізання геометрії, це аналог команди SwiftLoop і таке інше. Ну, тобто, навіть команди видалення Delete з клавіатури теж дозволяють видаляти наші об'єкти. А вже ж команди виглядають інакше, інтерфейс виглядає інакше. Але принципи полігонального моделювання, ну тобто те, що наш об'єкт складається з вершин, ребер та полігонів, він у нас з вами є незмінним. І ви можете у будь-якому тривимірному пакеті дизайнерському працювати приблизно за тими самими принципами, які ми опановуємо під час вивчання в 3D Max. Отже, це те, про що я вам бажав сьогодні на першому занятті з основ полігонального моделювання розказати. Базові команди, методи праці в режимах, основи методики виділення підоб'єктів редагуємих. І я маю надію, що це було більш-менш зрозуміло. Дякую за увагу.